Починається наборудження категорії «Кадети комітет». Хлопці 70+ кілограмів. Друге місце. Волошко Єгор. Перше місце. Косарич Андрій. Просимо вас зробити спільну фотографію на знаки. Аветисов Руслан, клуб Шиай, как к четвертому татами. На татамі 2 приглашається Даниил Касьянов Ака, Ян Линейный АО. Минутная готовность. Увага! Рум'янцев Нікіта, клуб «Легенда», підійдіть, будь ласка, на зважування. Повторюю, Рум'янцев Нікіта, клуб «Легенда», підійдіть, будь ласка, на зважування.